3 листопада о 19:50 до рятувальників надійшло повідомлення про займання в житловому будинку, що на провулку Курчатова. Для її ліквідації до місця події було направлено вогнеборців 12-ї державної пожежно-рятувальної частини «Сміли». Усього працювало 2 одиниці техніки та 7 чоловік особового складу. На час прибуття до місця вогнеборців 77-річна власниця перебувала всередині помешкання. Її негайно було винесено на свіже повітря та передано до рук медиків, котрі також прибули на тривожний виклик. Та всі зусилля медиків виявилися марними. За півгодини займання на 120 квадратних метрах вдалося локалізувати. Ліквідація ж тривала до 21 години. Причину займання та завдану матеріальну шкоду встановлюють. Вогнем знищено житловий будинок по всій площі та речі домашнього вжитку. Найстрашніше, що загинула людина.